На календарі 23 червня, вівторок. Сонце зійшло о 4 годині 57 хвилин, захід о 20 годині 50 хвилин. Тривалість дня 15 годин 53 хвилини. Місяць у Діві, йде 8-ма місячна доба. Сьогодні іменини відзначають Антоніна, Олександр, Василь, Іван. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народними спостереженнями, якщо вранці чути безперервний грім, надвечір піде дощ з градом. Якщо грім уривчасто і недовго, згодом розпогодиться. А зараз якою буде погода 23 червня? За даними синоптиків, у Миколаєві та області вдень на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися. Без опадів. Вітер північно-східний – 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск – 761 міліметр ртутного стовпчика. Вологість повітря – 57%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 14 до 22 градусів вище нуля, а вдень температура підвищиться до 19-26 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очаковщині, Снігурівці. Вночі прогнозується від 16 до 20 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 24-27 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 35,5 градусів тепла була зафіксована у 1975 році, а мінімальна 11 градусів тепла у 2005 році. Це був прогноз погоди. А далі – астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 23 червня? Овни. Цей день сприятливий для найбільш повного розкриття вашої особистості. Не виключена поява свіжих ідей, які дозволять знайти нові джерела заробітку. Емоційний зліт буде позитивно впливати на ваш фізичний стан. Тельці. День проходить під знаком досягнення мети, відстоювання принципів. Сьогодні ви відчуєте небувалий прилив сил. Все, за що б ви не взялися, буде вдаватися. Особливо сприятливою буде друга половина дня. Близнюки. Швидше за все, сьогодні всі починання будуть приречені на провал, а надіям не судилося збутися. Вірогідні нервові зриви – несприятливий день для початку нових справ. Раки. Можливість серйозних випробувань мала, але цей день може всерйоз випробувати вас на зрілість. Робота потребує зосередження сил. Леви. Не виключено, що ваша діловитість і відповідальність принесе похвалу і схвалення керівництва, а поява свіжих ідей дозволить знайти нові джерела заробітку. Емоційний зліт буде позитивно впливати на ваш фізичний стан та особисте життя. Діви. День сприятливий для найбільш повного розкриття вашої особистості. Сила почуттів буде позитивно впливати на ваш емоційний стан. Відносини з домочадцями стабілізуються і наповнюються взаємним задоволенням. Терези. Сприятливий день для спілкування, пошуку нових джерел заробітку. Ймовірно, ваш авторитет сьогодні помітно зміцниться. Біди обходять вас стороною. З'явиться можливість оцінити або переосмислити пройдений шлях. Скорпіони. Цей день відзначений падінням життєвих сил та активності. Зранку можливо серйозне нездужання або загострення хронічних захворювань. Ви можете відчути незрозумілу тривогу, корисні вечірні прогулянки. Стрільці. День несприятливий для здоров'я, ймовірні різкі зміни в настрої, емоційні зриви, внутрішній неспокій, які можуть негативно позначитися на взаєминах з партнером. Довірлива розмова і відповідна відвертість повернуть мир та злагоду. Козероги. День обіцяє бути насиченим цікавими подіями або несподіваними змінами в особистому житті. Зростає ваша особиста чарівність. Сексуальні контакти і любовні відносини принесуть вам радість і впевненість у власних силах. Водолії. День несе негативні тенденції, зваблювання, помилкові обіцянки, марні сподівання. З самого ранку очікуйте на порозумінь та конфліктів. Доля знову випробує вас на міцність. Проявіть обачність і стриманість у спілкуванні. Риби. Сьогодні ймовірна різка зміна настрою і самопочуття. Цей день несприятливий для ділового спілкування, роботи з паперами. Ймовірний стан дратівливості, наростання внутрішньої напруженості. Рекомендуються фізичні навантаження та масаж. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!